Всім привіт ще раз. От прийшов з шиномонтажа. Вже заклеїв камеру. Там, коротше, дві латки були з дюрками, відклеїлися і пропускали повітря. Я якщо ще прийшов додому, перевірив воді, накачав її. Ну от ще. От зараз хочу її лишити на завтра. До завтра, типа, накачаною. Типа, от, такі от. От такі були старі ті. Блін. Бля, латки. То покриті нормально тримаються, а то от там ті, що були хірові, то що я показував, от такі поставили нові. То мої знайомі були на шиномонтажі, казали, що то гамно було. Латки. От такі мені поставили дві, і от друга. Так що лишимо накачану її. Подивимося, що там буде завтра з нею. Так, що я зараз подивлюся, розкажу, як я то знімав її. Дуже тяжко то. Зі скутера знімати то все було. Ой, зараз перелізу. Коротше, ось одна половинка вихлопної, там лежить. О, вона. А от друга, ти її першу від'єднав від одної, то що прокладка між нею йде. Подіяв молотком там ту вибив цю трубу, бо я не міг до того дійти. Тут були ті такі кріплення дві. Без ключа на головку не відкрутиш, то я так з рожковим ключом. От, там є ті тормоза, тормозні клопки. Щоб вчора трохи змастив машинним маслом там. Отут от ті самі. Ну, коротше, ту хрень і... Сайлентблок. Сальник. Так що отак, от воно. Хотів сьогодні то все ставити, не знаю, чи мені то зайде. Без тих спеціальних штук. Для шиномонтажа. Якщо не піде, то буде йти на шиномонтаж. Хіба. Вирішив так сьогодні не ставити, хай вже то лишиться камера, подивимося, що з нею буде далі. Що, всім дякую за увагу, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пока.